Всім привіт! З вами Сергій Громко. І в сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь принцип і роботу такої корисної деталі до трактора, яку ще в народі називають догружатель. Ось він. Правильна його назва – це є довантажувач ведучої осі трактора. Ведуча вісь трактора завжди є задня вісь. Коли є трактор з переднім ведучим колесом, тобто це вже є як додаткова опція. А так, ведуча вісь трактора є задня. В народі ще називають, що це є догружатель плуга. Ну, це трохи не так. Він не догружає плуг. Плуг, в принципі, догружає до лотона леміху. Ще хтось називає його догружателем за навіски. Це також є невірно. Навіску догружає гідроциліндр, якщо примусово треба притиснути навіску до землі. Тому правильна його назва – довантажувач ведучої осі. І яка його робота і для чого він потрібен. Ось дивіться. Коли ви орете плугом, плуг, коли починає знімати шар землі, він завжди намагається вийти вверх. Він завжди старається вискочити з землі. Відповідно, коли він старається вискочити з землі, то він передає цю силу на повздовжню тягу. Ця повздовжня тяга передає силу на центральний винт. І вже цей винт передає свою силу на трактор. Він починає отут тиснути. І тисне він, наскільки ви бачите, куди показує лінія, на переднє колесо. Ось так є по стандарту. Так воно розміщене по стандарту. І от як ви тут бачите, до вантажувача є декілька отворів. Якщо ви поставите в самий нижній, то коли плуг буде старатися підніматися вверх, він буде передавати на повздовжню тягу силу, звідси вже буде йти на центральну тягу, і центральна тяга, якщо буде стояти отут, вона буде прижимати заднє колесо до землі. Для чого це потрібно? Коли ви чи плугом, чи культиватором обробляєте землю, то заднє колесо, як правило, пробуксовує. В рідких випадках, щоб воно чітко, як то кажуть, мало щеплення з землею. Тобто, ми цим довантажувачем намагаємося максимально прижати трактор до землі, щоб мінімально він пробуксовував. Наприклад, якщо колесо робить, наприклад, 2 обороти, так, то коли воно зробить 4 обороти на місці, то уявіть собі, який шлях би воно вже проїхало. Відповідно, що тут йдеться? А результат такий, що трактор економить палива до 30%. Йому не легше їхати, йому не легше працювати. Йому працювати так само, він в такій самій нагрузці працює, як і без цього довантажувача. Але він менше пробуксовує, і відповідно він шлях робить більший. Відповідно, ви швидше закінчуєте, наприклад, там орати поле, і пального витрачаєте менше. Кому було корисне моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей в новому відео. Всім па-па!